Всім привіт! Ви на каналі Body Reviews. І сьогодні мені прийшло 5 посилок. Одна із них мені сьогодні не прийшла, але без неї буде обзор неповноцінним. Оці от 3 посилки, це буде тема наступного ролику. Сьогодні я відкрию оці от 4. Секунду. Так. Оцю посилку я вже відкрив її, але не до кінця. Тут знаходився міні-канцелярський ніж. От. Бачите, як ви бачите, він повністю запакований, я його не відкривав. Тому я казав, що без цієї посилки обзор буде неповноцінним. Давайте відкриємо, подивимося, наскільки він файно ріже. Так. Лукожоп, як то кажуть. Що ж це таке? Да. О, все. Ой. Так, от цей ножичок. Він на картинці про це виглядав великим досить. Отак він відкривається. О, прикольно. От дивіться. Його фішка. Оп. Він на пружинці. Тут така защілка. Оп. Мені подобається. Давайте попробуємо порізати посилку всьому. Ну, для канцелярського ножа, в принципі, нормально. Так, переходимо до інших посилок. Тут пише, що це є для велосипеда. Так, пише, що це є велосипедний ліхтарик. Ну, я такого велосипедного ліхтарика не замовляв. Давайте подивимося, що це може бути. Так. Я хіба на колеса замовляв спеціальні штучки. Так. Дивіться, навіть на українській мові. Цікаво. Шокер, фонарик. Перед цим буде. А ні, все-таки на російській. От QR-код потім. Скоро все сканую. Сайт. Прикольно. Так. Так, це є велосипедні спеціальні ліхтарики, що коли колесо крутиться на велосипеді, вони починають світитися. Так. Складемо. Ось вони в таких от упаковочках. Досить прикольно. Трохи віддалі. Так. Знову ножичок. Маємо. Відкрию ще поки що одну. Так, ой, яка примітивна якість, на жаль. Це, скоріше всього, насадка на ніпіль. Любі китайці не положили батарейок. От. Ні, ну якість реально трохи не дуже класна. Воно пластмасове. Хоч би металічне поставили. Ну, якщо я куплю батарейки до того часу, коли буду монтувати відео, то покажу, як світиться. Скоро всього я вам не покажу. Так, відставляємо. Тепер цю посилку. На. Я знаю, що там є, там ще один дзвіночок декоративний. Чому один? Тому що писало продавця перше, продавець тупанув, написав, що одна штука максимум для кожного покупця. Я взяв один щось за один цент. Але я не очікував, що він буде настільки великий. Прикольно. Ні, ну якість класна, як на таку ціну. Можна сказати, прям як халява. Ось тут дзвіночок. Так. Трошки віддалимось. Так, і остання посилка. Тут, скоріше всього, бутилка. Заказував я її, щоб там жишку можна було тримати. Для електронних сигарет, це таке. Вроді на 50 мл. Опа! Стоп. То ви мусите побачити. Навіть спеціально не буду витягувати. Подивіться. Посилка в посилці. Перший раз таке бачу. Так, витягуємо, окей. Тут щось цікавого, все пусто. Нема нічого взагалі. Відкриваємо другу посилку.
То, напевно, щоб не відкривали її з розі. О, ножичок вже сильно не можна на нього давити. Висипаємо все. Вот. Ось така от бутилочка. Тут, скоріше всього, є. Ні, я на 30 брав, та, тут 30, скоріше всього. Ну, вот. Фокус. Так. Іде отка піпеточка. Де ще? Вот. І тут вроді би. Ні, немає захисту від дітей, але є захист від першого вскриття. Так, давайте запакуємо. Опа. Що ж це таке? І вставляємо ту штуку. Так, закриваємо. І коли ми захочемо, просто беремо і викручуємо. Давайте вам при вас знайду зроблю. От, відкручуємо. Все. Захист від першого скриття, він вже поламався. Що мені подобається система, що портвець поставив з боку, а не зразу вліпив. Так от, сьогодні у нас було на розпаковці бутилочка, ножичок. Далі. Ті от фонарики досить поганої якості. І ще був продавець поставив якусь штучку з його сайтом. Поставили також дзвіночок. І на цьому все.